За мной пойдем. Минуту. Познайомитися з структурою і проводити ділові гри з освітка. Ця валіза наочна, вона використовується тільки для того, щоб познайомитися, що в ній знаходиться. А такі більш сучасні валізи у нас на другому поверсі. Включається, там включається і імітуємо пізнання поза зоною візуального спостереження. Інструктування наряду патрульної служби по пішому патрулю. Алло. Після того, коли в Україні було прийнято рішення про створення національної поліції, ця робота є дуже складна. Складна з боку уряду, тому що нам треба знаходити ресурси. Нагадаю, що заробітна платня кожного з вас, кожного поліцейського, буде від 8 до 10 тисяч гривень. Нам необхідно вас обладнати новою технікою, новими машинами, новою уніформою. Це сотні мільйонів гривень, які треба фінансувати. Але це саме ті мільйони гривень, які не просто треба, а які потрібні для країни. 19 вересня ви повинні вийти з першим патрулюванням в місті Харків. Уряд і кожен з нас тут не просто зацікавлений, а хоче, щоб нова реформа, нові українські поліцейські, і ви, як нові, яскраві, чесні і справедливі люди, показали клас в Харкові. 800 чоловік в Харкові не змінять всю систему. Во всій системі 172 тисячі чоловік працює. Но 800 человек в Харькове дадут надежду верить. И через вашу правильную работу мы получим доверие людей к новому проекту полиции, и мы начнем дорогу изменений. Вчера нам выделили на заседании правительства очередные 20 миллионов на покупку новых автомобилей. Вчера приняли решение от одной из государственных компаний передать нам еще 85 автомобилей. То есть мы делаем все, чтобы ресурсы шли в этот проект. У вас одни из самых лучших показателей по стране. Вы можете этим гордиться. Харьков должен этим обязательно гордиться. Вы первые города, которые запускаете. Вы будущие командиры следующих городов. Эта ротация будет идти по всей стране, чтобы тот профессионализм, который мы накапливаем из города в город, мы могли легче передавать новым городам. Okay.